Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео. 4:11 триває прямий спеціальний ефір. Це дійсно Радіо НВ. Попереду на нас з вами чекає обговорення двох великих тем. Перша стосуватиметься озброєння. Україна прагне отримати не тільки літаки «Гріпен», але й «Юрофайтер». Таку заяву днями зробив міністр оборони Рустем Умєров. Подивимось на ці літаки з технічної точки зору, але це буде лише один аспект з тих, які плануємо обговорити. Це буде дослівно за мить. Ну і повернімося до заяви Дональда Трампа під час мітингу в Пенсильванії. Він назвав Володимира Зеленського найкращим продавцем в історії і додав, що український лідер сильно хотів би, аби його опонентка від демократичної партії Камала Гарріс перемогла на виборах. Ця заява важлива нам і з тої точки зору, що запланована зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Ну і чи відіб'ється, або як вона відіб'ється на цій зустрічі. Звичайно, якщо до неї дійде, це теж важливе питання, яке спробуємо проаналізувати за 25 хвилин. Валерій Рябих, військовий експерт і редактор інформаційного видання Defense Express, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, доброго дня. Вітаю, пане Олеже, вітаю, шановна аудиторія, слава Україні. Героям слава. Отже, насправді кілька таких аспектів суто технічних спробуємо з вами обговорити. Це стосується оснащення, це стосується озброєння і тих рішень, які приймаються зараз. Але почнімо, власне, з ось цих винищувачів «Гріпен» та «Юрофайтер». Новина з'явилася, насправді, кілька днів тому. Ми про це нашу аудиторію повідомляли, але з вами я б хотів обговорити саме ось цей технічний аспект. Наскільки, по-перше, передача для України можлива і потрібна, та? А постає одразу друге запитання, якщо відповідь буде так, тобто можливо, як довго готуватиметься інфраструктура військова, пілоти, обслуговування, все решта, для того, щоб ми могли, ну скажімо, опановувати небо на цих літаках? Ну, чесно кажучи, от саме дискусію спричинила заява міністра оборони, це поважна особа, і ну це треба враховувати. Ну, але от з експертної там точки зору і з того, що обговорюють навколо авіаційних колах, то звісно, що Єврофайтер це ну чи не, скажімо так, не найдальша перспектива, на яку б хотіли і могли розраховувати в повітряних силах Збройних сил України. І з огляду на те, що це доволі складна машина в опануванні і найбільш дорога серед подібного класу в підтриманні і експлуатації та життєвого циклу. Ну і тому тут, скажімо так, якщо звертати на заяву міністра оборони Умєрова, то дуже цікаво, що саме, скажімо так, Єврофайтер, він прозвучав у зв'язці з тим же Гріпеном шведським, і це особливо ну на тлі того, що все ж таки ми зараз проходимо процес переозброєння наших повітряних сил на нові типи літаків західного зразка. Це може бути дуже цікаво і найбільш реалістично. А тут слід зазначити, що от наразі ми вже ну експлуатуємо щонайменше там 5 типів бойових літаків, включно з 4 пострадянськими, як ті ж Су-24, Су-25, Су-27, Міг-29, ну і на додачу F-16. Ну, крім того, ну, найбільш, скажімо так, перспективними з точки зору там часових параметрів є отримання тих же мережів 2000 в якійсь там з ітерацій, які можуть стати на заміну якихось із цих 4 типів літаків. Ймовірно, це Су-24, Су-25, які використовуються для застосування тих же ракет Скальп-ІДЖІ або Штормшедоу. І ну насправді вони потребують заміни, і тут Міраж
може бути от подібною заміною. І отримати до цього зоопарку ще, скажімо так, Єврофайтер, який ну, доволі складний буде. Це дійсно гарна машина, але вона все ж таки потребує певного технічного забезпечення. І от, скажімо, в порівнянні там з іншими машинами, звісно, що тут Gripen виглядає більш прагматичним, більш практичним. І все ж таки, ну, от в експертному авіаційному середовищі говорять, що ну, це було б більш бажаним навіть в умовах необхідності розширення от цього літакового зоопарку. І в перспективі, наприклад, отримати навіть три перехідних типи західних літаків у вигляді F-16, Mirage 2000 і той же Gripen, це б дозволило, ну, по-перше, замінити весь той пострадянський зоопарк, який все одно посилено вичерпує свій ресурс, бо навіть без умови там посиленої експлуатації в під час там бойових дій, вони були розраховані в тому парку, який ми мали, максимально до 2030 року. Ця проблема все одно поставала. І на перехідний період ми все одно матимемо певну таку різнобій по засобах, і це з одного боку може бути позитивним, тому що дозволяє нам використовувати ширший спектр засобів повітряного ураження. І, зокрема, як того ж американського походження, який переважно використовується на F-16, ну і звісно, що європейського походження, як ті ж різні ракети від концерну MBDA, вже ну, на тих же літаках Mirage 2000, ну і при, скажімо так, подальшому такому розвитку ситуації, можливо, і той же Gripen. Я все ж би так дуже обережно говорив про можливість прийняття на озброєння Єврофайтер Тайфун, хоча в цьому світі, в цьому житті не можна нічого виключати. І от утримання подібного, скажімо так, різноманіття авіаційних засобів, воно можливо, але ну за певних умов, які ми маємо. А ці умови такі самі, як і для утримання широкого зоопарку наземних видів там броньованої техніки, зокрема танків, бойових машин піхоти. Це за умов активної участі країн, що їх постачатимуть в забезпеченні, налагодженні технічного обслуговування, підготовці фахівців, постачанні необхідних запасів, необхідних запчастин, ну і в інших процесах там обслуговування і забезпечення життєвого циклу, ну і тих же, наприклад, поточних капітальних ремонтів і всього необхідного циклу обслуговування. І оце основна умова якраз для того, щоб ми мали декілька видів літаків. І тож пострадянський такий зоопарк літаків ми все ж таки на першому етапі, скоріше за все, змінимо на вже західні літаки в різних типах. Ну, ось ця практика мати те, що ви назвали зоопарком, та, тобто широкою, мати широку палітру різного роду літаків. Звичайно, ми наразі не можемо говорити, що нам це вдалося, тому що йдуться перемови, ведуться перемовини, і це все така справа в розвитку, скажімо, в динаміці, так? Але ось ця практика, чи це практикують, чи до цього вдаються в інших країнах, чи це все ж таки, ну знаєте, від безвиході, коли доведеться брати там, де дають усього, умовно, там потроху? Ну, звісно, що переважна кількість країн, вона
зосередження на опануванні одного типу літака, тому що ну утримання власної бойової авіації це дуже дороге задоволення, і воно може з'їдати бюджет, ну там в залежності від розміру армії тієї чи іншої країни, від 30 до навіть там 60-70% утримання саме літаків бойової авіації з усіма там супутніми службами і ну необхідним забезпеченням. Тож це доволі дорого. І крім того, ну потрібно мати для утримання авіації також закінчений там технологічний цикл, мати певні, скажімо так, експлуатаційні можливості, підготовлений персонал, мати ті ж авіаційні заводи або авіаційний завод до певного типу літаків, який би дозволяв проводити їх ремонти там різного виду. І ну це все потребує певних технічних вкладень. Крім того, це крім іншого обумовлено і тою там, скажімо так, політичною ситуацією, зв'язками країни конкретної, тому що коли ти зациклюєшся на той чи інший вид озброєння, це все ж прив'язуєшся там до, скажімо так, певного постачальника. І як правило, ну дуже рідко відбуваються зміни, скажімо так, країни-постачальника, і вони пов'язані там з зовнішніми і внутрішніми, в першу чергу там геополітичними факторами. Тож ну це складний процес. У нас це все, скажімо. І однозначно одночасно і складніше, і простіше, тому що дійсно зараз потрібно все. Крім іншого, ну частину озброєнь там ми отримуємо на таких ну умовах, скажімо, безкоштовної передачі, безоплатної передачі, або там по спрощених схемах забезпечення, як і частину там комплектуючих і постачання. Крім іншого, ну ті ж країни постачальники в деяких випадках зацікавлені в тому числі і в успішній експлуатації поставленого озброєння для того, щоб розширювати свої можливості для представлення там техніки, яка постачається Україні на міжнародних ринках. І ми бачимо, що саме завдяки майстерності наших військових, які вправно застосовують західні зразки озброєння, ну потенціал тих компаній, розробників, виробників таких виробів, як, наприклад, ті ж зенітно-ракетні комплекси «Петріот», ну вони значно виросли на міжнародному ринку, наповнивши пакет замовлень на багато років вперед. То і тут таке от якраз така ситуація, коли Україні усіляко намагатимуться допомагати в цьому, і в принципі в цей перехідний період ми маємо скористатися саме заради швидкої перемоги над нашим сильним противником, який ще досі зберігає значний потенціал. Але саме от якраз спільне там спільні подібні дії, використання всього потенціалу і західного світу, воно якраз допоможе у вирішенні цього завдання. Ну, щодо російського потенціалу на воді, принаймні, давайте поговоримо. Тут з'явилися повідомлення напередодні. Кремль зняв моряків із авіаносця «Адмірал Кузнєцов», вже відправив їх воювати. Судно навряд чи вийде в море. Власне, Форбс, американський Форбс про це повідомляє. Говорячи про це, звичайно, з'явилося таке припущення. Я не знаю, наскільки воно там іронічне, а скільки в ньому є реальної оцінки про те, що, мовляв, росіяни настільки не цінують екіпаж, ну бо відправити їх просто на фронт, це екіпаж, який має навички, та це теж рішення специфічне, я б сказав, в російському стилі. Але нас, напевно, не так цікавлять технічні характеристики росіян, які перебували на тому кораблі,
як сам адмірал Кузнєцов. Тобто, чи дійсно можна вважати, що ну це вже все, воно вже ні до чого не надається? Ну, це горизвісний такий плавзасіб, інакше там не можна назвати, який ну, уособлює от ті залишки від пострадянського флоту. І ну, саме зараз бачимо, що Росія втрачає можливості своєї океанської держави застосування флоту саме в експедиційних цілях, проєкції сили. І це пов'язано з потужною втратою технологічних можливостей і в першу чергу з втратою контролю над Україною. Ну, тут слід зазначити, що от потужним ударом для Російської Федерації саме і було якраз розрив зв'язків з тою частиною пострадянського військово-промислового комплексу, який перебував на території України. І тут слід згадати якраз візит там 13-го року Рогозіна, який одразу там після того кроку самовбивчого, який зробив отой недопрезидент Янукович, одразу прилетіла ціла делегація, щоб продивитися на наші підприємства. Одним з них, звісно, що був завод «Зарямашпроєкт», який постачав Україні газотурбінні, Російській Федерації газотурбінні двигуни. І завдяки цьому ще Російська Федерація мала спроможності виготовляти кораблі океанського класу. Наразі таких можливостей немає. От той один останній авіаносець, так званий проєкт 11435 адмірал Кузнєцов, він зараз вже, ну наскільки можна зрозуміти, по тих рішеннях вже відправити екіпаж, його екіпаж на утилізацію, можна сказати, що навряд чи коли вийде з тих доків. Ну а якщо і вийде, то великого з них з нього толку не буде. І тут слід зазначити, що от зараз відмічається загальне взагалі старіння корабельного складу Російської Федерації, списання от кораблів першого рангу, це авіаносці, крейсери, есмінці. І по суті справи Російської Федерації немає чого тут, ну скажімо так, представити. Наразі росіяни ще зберігають, скажімо так, можливість виготовляти багатоцільові кораблі середньої та малої водотонажності, це фрегати, корвети і катери різних типів, але це лише кораблі прибережної зони. І по суті справи, от вже в морській сфері Російська Федерація, практично можемо констатувати, ну, втратила свої можливості, як велика держава, яка може діяти в океанській зоні, ну і проєктувати силу кудись. І от саме утилізація цього екіпажу горизвісного авіаносця чи авіанесучого крейсера Кузнєцов, вона і символізує оцей і здихання тої пострадянської величі російського флоту. Російська балістична ракета «Сармат» РС-28, тут теж сенсації ні для кого не буде, тому що це новина останніх днів про те, що вона не пройшла випробування, але я би вас попросив, може, теж з точки зору технологічної на це поглянути, пояснити, чи не бракує зараз в цілому інформації щодо цих випробувань, щоб зробити висновок, бодай попередній, бодай якийсь там, знаєте, пунктирний, і відповісти на питання, що там могло статися. Тобто така, знаєте, таке медійне надування щок росіянами про те, що саме ось ця ракета, вона і має стати тією самою загрозою для Сполучених Штатів Америки і в цілому таким, знаєте, чинником, фактором, який буде впливати на глобальну світову політику. Ну і потім произошло, говорячи мовою оригіналу. Ну, тут ми маємо все ж таки об'єктивні засоби, засоби об'єктивного контролю. Супутникові знімки показують вибух великої потужності, який там, ну, тут небагато є варіантів, чим міг бути спричинений.
якщо ще там не приведені до бою так звані ці стратегічні ядерні сили Російської Федерації, це означає, що це внутрішня причина, і ніхто не бахнув там по цьому місцю з космосу, чи там не наніс ракетний удар. Це означає, що це чергова фіаско російських ракетників і в їх намаганнях замінити на бойовому чергуванні ракету Р-36М або Р-36М2, яка складає там основу так званого ядерного щита, і от всі намагання їх зробити власну ракету поки не дають такого результату. Тому що ну, ми бачимо дуже таку потужну епопею з виготовленням цієї ракети. А тут слід зазначити, ну, що це доволі такий грізний виріб, який там має розміри 30 метрів у довжину або висоту. Якщо там її ставити на пусковий майданчик або розміщувати в шахті, який там має діаметр в близько 3 метрів, ну, на різних, скажімо, проєкціях, і вагу в близько там 150 тонн. І оце все повинно летіти, мало того, а ще й долітати. Але бачимо, що воно навіть і не злітає. І от якраз все це пов'язано з тим, що Російській Федерації вкрай необхідно замінити старі ракети, які вже не обслуговуються компанією, розробником і виробником, це КБ «Південне». І ці ракети, вони раніше складали основу ядерного щита, а зараз поступово заіржавівають і втрачають здатність кудись летіти. І от ці випробування, бо це фіаско, яке все ж таки, скоріше за все, пов'язане з черговими випробуваннями ракети РС-28 «Сармат», воно показує, що поки проблема оця заміни, вона і не вирішена. І тут слід зазначити, що от ці невдалі пуски і випробування ракети, вони продовжуються, тому що ну, вона й була прийнята на озброєнні нібито після одного з вдалих пусків, який, може, і був вдалий, тому що його провели не в штатних умовах, а що називається, як з космодрома, з пускового майданчика, і вона там десь злетіла і полетіла. При тому, що декілька подібних пусків були невдалими, її все ж таки поставили нібито 1 вересня минулого року на бойове чергування, але бачимо, що все ж таки надалі проводять випробування. І тут, ну, на відміну, скажімо, від військово-політичного керівництва Російської Федерації, яке говорить, що давайте скоріше ставте цю ракету на озброєння, мені здається, що самі ракетники все ж таки поки не ризикують на цю ракету ставити бойову частину, а намагаються продовжувати випробування. Тому що уявіть собі, що ну, якщо б на при подібних випробуваннях там або при застосуванні там була б ще й головна частина, то щонайменше потужне радіаційне забруднення навколишньої території було б гарантовано, це точно. Ракетники ще пам'ятають, що постановка будь-якого подібного виробу можлива на озброєння лише після сотні випробувань, в яких може допускатися там до 1-2% невдалих запусків. Ну, а наразі ми бачимо, що невдалих запусків у такої ракети десь приблизно 75%. Я вам дякую за те, що знайшли час. Не кожного дня нам вдається, знаєте, ось так технологічно подивитися на військову складову, тому що одна справа – це ситуація на фронті, одна справа – це політичні заяви навколо цього, і ми до них повернемося. Інша справа – ось такий аналіз суто технічний. Валерій Рябих, військовий експерт і редактор інформаційного видання Defense Express з нами наживо щойно. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.